Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Оксана Шак. Сьогодні 15 серпня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Новини з України. Літературна світлиця. Читання, присвячені життю і творчості поетів розстріляного відродження. Поетів, які були знищені за їх талант комуністичним тоталітарним режимом між 1917 і 1933 роками. Сьогоднішня програма присвячена творчості Михайла Драйхмари. У релігійній рубриці Української католицької церкви в Монреалі ви почуєте дискусію про християнську духовність з отцем Андрієм Чаровським, засновником та першим директором Інституту східнохристиянських студій імені митрополита Андрея Шептицького в Оттаві. Вчора, 14 серпня, у народі святкують Медовий Спас або Маковія. У церковному календарі це день мучеників Маковіїв, їхньої матері Соломонії і учителя Єлизара, які померли за свою віру в Бога. У цей день люди освячують різнотрав'я. У маковіївські букетики обов'язково беруть достиглі голівки маку – чорнобривці, жоржини, айстри, гвоздики, барвінок, васильки, м'яту, чебрець, любисток. Пасічники в цей день освячують мед, щоб наступного року мати більший врожай. Всі решта – купований мед. Існує традиція освячувати воду. Відкриваємо програму піснею про відомого героя мультфільму, який любить мед, у виконанні автора. Арсен Мірзоян, Вінні-Пух. Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану. Побачили Вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю зелену-зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці. Якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього б і пісня була десь кладуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю зелену-зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером. Якогось осла привезли на зйомки, той хвіст загубив десь у лісі у йомках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю зелену-зелену, і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Вау! Па-па-па-па! Па-па-па-па!
члени Української каси, шановна українська громада, у відповідь на рекомендації уряду щодо мінімізації розповсюдження COVID-19 група Desjardins відклала традиційне проведення загальних зборів на 2020 рік. Після довгих обговорень Desjardins вирішив, що в цьому році будуть проводитися онлайн спеціальні загальні збори, що дасть можливість членам каси проголосувати віртуально за виплату дивідендів. До кінця вересня понад 200 кас Desjardins будуть проводити онлайн-зустрічі зі своїми членами. Українська каса Desjardins буде мати такі віртуальні збори у вівторок, 25 серпня, о 8 годині вечора. Ріс-турни будуть виплачені членам каси цієї осені. Незабаром ми надамо більше інформації про те, як працюватимуть засідання та яким чином можна буде голосувати по телефону або через інтернет. Відповідно до фінансових результатів на 2019 рік, дивіденди членів всієї групи Desjardins склали 317 мільйонів доларів, що на 25,3% більше порівняно з минулим роком. Наші команди протягом останніх кількох тижнів дуже наполегливо працювали, щоб знайти спосіб виплатити дивіденди членам КАС. «Я пишаюся інноваційним рішенням, яке вони знайшли», – сказав Гі Кормьє, президент і генеральний директор компанії «Груп Desjardins». Шановні друзі, Олександр Білощицький, власник салону перукарні за адресою 1510 вулиця Доліглійс на розі вулиці Декарів Сен-Лоран біля метро Дюкалеж запрошує всіх до свого закладу «Салон Рояль» і пропонує перукарські послуги для всієї родини. Пан Олександр оволодів своїм мистецтвом в Аргентині вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 438-998-5070, підстрижіть у нього своє волосся, зробіть зачіску один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову. Салон Рояль знаходиться за адресою 1510 вулиця Доліглійс на розі вулиці Декарів Сен-Лоран біля метро Дюкалеж. Салон працює з понеділка по суботи. Лесик сам взявся до зйомки фільму. За кілька тижнів вже вийде його комедійно-пригодницька стрічка «Мальчишник» про те, як на Західній Україні хлопці готуються до весілля і влаштовують справжню поробоцьку вечірку. Музикант є автором сценарію, а окрім того, спільно зі своїм напарником Владком, вони ще є співпродюсерами стрічки і виконавцями головних ролей. А от коли мова стосується саундтреку, то тут Лесик сам працював, справді сам. Основною піснею музичного супроводу «Мальчишника» стала композиція «Мацьонька», яку ми зараз і послухаємо. Малишка, ти в районі називалась, але для мене є мацьонькою давно. Ти пудрила мозги, а шуба заверталась, без сліз тебе не згадує ніхто. Два дні вже зустрічаємося з тобою, два дні вже мали все, і сльози, і любов. На тобі я залип минулою весною, а далі все, як в книжці про любов. Мацьонька, з тобою так непросто, мацьонька, загадка ти моя. Мацьонька, вже знає ціле місто, мацьонька, як лоханувся. Подарував на польських бляхах, тебе накрило так, що чуло все село. А ти мені впаяла на тесті дві полоски, і до весілля зразу все пішло. Мацьонька, з тобою так непросто, мацьонька, загадка ти моя. Мацьонька, вже знає ціле місто, мацьонька, як лоханувся. Мацьонька, з тобою так непросто, мацьонька, загадка ти моя. Мацьонька, вже знає ціле місто, мацьонька, як лоханувся. Я.
вашій увазі серію літературних читань, присвячених життю і творчості поетів розстріляного відродження. Поетів, які були знищені за їх талант комуністичним тоталітарним режимом між 1917 і 1933 роками. Це архівний запис, записаний Мирославою Барчук для українського часу літом 1998 року. Дорогі друзі, сьогодні ми продовжуємо серію літературних світлиць, присвячених українським поетам 20-х років, періоду так званого розстріляного відродження. Сьогоднішня передача присвячена творчості Михайла Драйхмари. Отож, Михайло Драйхмара. Один із п'ятірного грона київських неокласиків, учений філолог і поет, людина відважно чіткого духовного національно-політичного профілю. У рік Великого перелому 1929-го, що повернув увесь розвиток до колективізації, голоду і терору, Михайло Драйхмара звернув на себе загальну увагу сонетом «Лебеді». «П'ять лебедів на замерзаючому озері, гроно п'ятірне нездоланних співців, своїм переможним співом розбивають загальний лід зневіри і очаю». Як побачимо далі, заплатив Михайло Драйхмара страшну ціну за свої добірні поезії, за свою активну культурну працю та громадську відвагу. Лебеді. На тихім озері, де мріють верболози, давно приборкані і влітку, і восени, то плюскоталися, то плавали вони, і шиї гнулися у них, як буйні лози. Коли ж дзвінки, як скло, надходили морози, і плесо шерхнуло, пірнувши в білі сни, плавці ламали враз ті крижані лани, і не страшні були для них зими погрози. О, гроно п'ятірне нездоланих співців, крізь бурю й сніг гримить твій переможний спів, що розбиває лід очаю і зневіри. Дерзайте, лебеді, з неволі, з небуття веде у вас у світи ясне сузір'я ліри, де пінить океан кипучого життя. Після трьох класів гімназії в сусідніх Черкасах він здобуває перемогу на дуже тяжкому конкурсному іспиті до славетної елітарної колегії Павла Галагана, що була заснована у Києві на зразок ліпших англійських коледжів. Тут із 1906 до 1910 року в нього прокидається любов до літератури. Тут опановує він французьку і німецьку мови. Драйхмара з великим успіхом закінчує історико-філологічний факультет Київського університету. Київський відділ Слов'янського товариства дає йому 1912 року відрядження за кордон у Львові, Загребі, Белграді, Будапешті, Бухарешті. Драйхмара збирає і вивчає матеріали про давнішу хорватську літературу. Він здобуває за своє навчання золоту медаль, і його залишають далі при Київському університеті для підготовки до професури. Українська революція і відродження притягають молодого ученого додому. Драйхмара стає професором славістики нового університету в Кам'янці-Подільському, що його заснував уряд Української самостійної республіки. Тут же 1918-23 років керує він лінгвістичною секцією кафедри історії та економіки Поділля. 10 років з 23 до 33 року Драйхмара живе у Києві, працюючи як професор мови і літератури в медичному інституті та як співробітник науково-дослідної кафедри лінгвістики при ВУАН Всеукраїнській академії наук. Тут вийшла його монографія «Леся Українка. Життя і творчість», а також його єдина друкована збірка поезії «Проростень», яка була видана у Києві у видавництві «Слово» 26-го року. Шехерезада.
стогнала ніч, вже гострі глиці проколювали більми дня, і синьо-золоті грімниці дражнили відгульня коня. Розбурхалася хмар армада, а ти опалена вогні, ти вся любов і вічна зрада летіла охляб на коні. Під копитом тріщали ребра, впинались очі в образи, а ти розпліскувала цебра передсвітанної грози. Із бур, о молода гонице, ти пролила своє дання, і світом гомін і стрілиці дзвінкокопитого коня. Одночасно Драйхмара дає ряд цінних поетичних перекладів із Верлена, Маларме, Метерлінка, з чеської мови, із білоруської поезії. Зокрема, він зробив солідний вклад перекладача в підготовану неокласиками антологію французької поезії, готовий манускрипт якої зник десь в архівах НКВД. Поезія Драйхмари належить до найбагатших за своєю мовою, з її запашними архаїзмами і сміливим життєздайними новотворами, різними нововведеннями. Із переконливою силою звучить в його поезії четверокруг української революції і відродження, раз як голос ніжності і добра, другий раз як гнів і ніж Кармелюка, раз як легендарне видіння, прозірливе перечуття трагедії, а інший раз як дійсно щось лагідне і ніжне. Поки не вмру, не перестану тебе шукати на землі, і серце зоряного лану, де твої плинуть кораблі. Засклеплена в глухій яскині моя бунтується душа. О, де те небо, де те синє, що смертний біль її втіша? Дихни на неї, як в дитинстві, що в землю зненькою лягло, і не цурайсь мене, я син твій, і пригорни моє чоло. Естетична природа поезії Драйхмари складна. Спершу вона зв'язана з символізмом, це були впливи, перш за все, Поля Верлена, потім із естетичним світом Тичини. Потім це начало доповнюється і обмежується нахилом до картинної пластичності, кольорової вимовності, класистичним карбуванням форми і образу, до ступня прозорості і строгої гармонії. Ця синтеза двох стильових стихій могла б дати у Драйхмари та інших тодішніх поетів нове і значне літературне явище. Але, на жаль, доля Драйхмари, як і його сучасників, була долею великого насильно обірваного початку. Після політичного збурення навколо сонету «Лебеді» смертельне коло почало швидко звужуватись навколо Драйхмари. Десь коло 1933 року його позбавляють змоги жити із свого фаху науковця-філолога і педагога. Після 2 років перебування у тортурній черзі до кулі в потилицю, Драйхмара нарешті потрапляє 5 вересня 1935 року у Лук'янівську в'язницю у Києві. Йому пришивають терористичну організацію. Через повну відсутність доказів та героїчний опір поета, примусом чекістів штучно створити самому проти себе ті докази, його передають на особове совіщання в Москву. 29 березня 36 року йому адміністративним порядком дають 5 років у віддалених таборах примусової праці. 16 квітня 36 року Драйхмару у складі 1500-го ешелону в'язнів вивозять із Києва до Владивостока, а 24 липня він уже пише із середньої Колими, де живе в наметі на голодному пайку і працює в шахті на здобуванні золота. Частина листів Драйхмари із Колими до дружини і доньки збереглись, уривки із них опублікував Юрій Клен. Один із 5 неокласиків, що виїхав 1931 року за кордон. З цих листів вернає образ і остаточна доля дужої вольової людини, яка горячою любов'ю до життя
творчості, родини, вітчизни в нелюдській напрузі пробує подолати каторгу і смерть і працює 10-11 годин з великою напругою, щоб здобути хоча б потрібний для вижиття харчовий пайок. У вільні хвилини читає французькі і німецькі книжки, пробує писати поезію, а в мішку тримає 5 книжок до розпочатої ще в Києві праці про Данте. І знов обвугленими сірниками на сірих мурах сір вніз ночу. І без кінця топчу тюремний камінь, і туги напиваюсь до схочу. Напившись, запрягаю коні в шори і доганяю молоді літа. Лечу в далекі голубі простори, де розцвітала юність золота. Вернітеся, благаю, хочу гості. Не вернемось, гукнуло здалині. Я на Калиновім заплакав мості і знов побачив мури ці сумні і клаптик неба, розп'ятий на ґратах, і нездріманне око у вовчку. Ні-ні, на вороних уже не грати, я в кам'янім, у кам'янім мішку. Чотири останні листи Драйхмари давали відчути картину догоряння колись міцної людини, яку вирішили знищити не кулею, а виснаженням через голод, холод, працю і безнадію. Останній із тих листів містив такі рядки: «Я не можу тобі писати, якщо я не спочину, я падаю на роботі, і тоді мене підвішують, ноги опухли». Очевидно, скоро після цього, десь наприкінці 1938 року чи на початку 1939 року, життя Михайла Драйхмари, талановитого українського поета, згасло в тундрі Колими. Ви слухали архівний запис літературної світлиці, що був зроблений Мирославою Барчук для українського часу влітку 1998 року. Послухаємо українську народну пісню «Ой ти гора, гора». Виконує зірка Національної опери України ліричний тенор Ігор Борко.
Education. Community. Heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Шановні члени української каси, шановна українська громадо, у відповідь на рекомендації уряду щодо мінімізації розповсюдження COVID-19, група Desjardins відклала традиційне проведення загальних зборів на 2020 рік. Після довгих обговорень Desjardins вирішив, що в цьому році будуть проводитися онлайн спеціальні загальні збори, що дасть можливість членам каси проголосувати віртуально за виплату дивідендів. До кінця вересня понад 200 кас Desjardins будуть проводити онлайн-зустрічі зі своїми членами. Українська каса Desjardins буде мати такі віртуальні збори у вівторок, 25 серпня о 8 годині вечора. Ресурси будуть виплачені членам каси цієї осені. Незабаром ми надамо більше інформації про те, як працюватимуть засідання та яким чином можна буде голосувати по телефону або через інтернет. Відповідно до фінансових результатів на 2019 рік, дивіденди членів всієї групи Desjardins склали 317 мільйонів доларів, що на 25,3% більше порівняно з минулим роком. Наші команди протягом останніх кількох тижнів дуже наполегливо працювали, щоб знайти спосіб виплатити дивіденди членам КАС. «Я пишаюся інноваційним рішенням, яке вони знайшли», – сказав Гі Кормі, президент і генеральний директор компанії «Group Desjardins». Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилєв. Пропонуємо вашій увазі новини з України, основні теми сьогоднішнього випуску. В Україні щодня виявляють більш як 1000 інфікованих коронавірусом. В Україні оновили розподіл на карантинні зони. Громада села, де священник вітав Путіна, перейшла до ПЦУ. В Україні останнім часом щодня виявляють більш як 1000 інфікованих коронавірусом. Саме тому президент Володимир Зеленський заговорив про другу хвилю поширення коронавірусу і просить уряд цього не допустити. Серед конкретних вимог доручив прем'єру невідкладно оцінити, чи готові лікарні надавати допомогу хворим. Також наказав уряду повністю забезпечити медпрацівників засобами індивідуального захисту, посилити контроль за дотриманням карантину та переглянути режим роботи контрольно-пропускних пунктів в'їзду на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим і Севастополя. Після цього КПВВ з Кримом припинили роботу до 30 серпня. Міністерство охорони здоров'я очікує другу хвилю коронавірусу в Україні в кінці осені. Вона буде поєднана з епідемією грипу, яка починається в жовтні. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов на онлайн-брифінгу 11 серпня. Міністр зазначив, що всі лікарні намагаються максимально швидко облаштувати та забезпечити киснем. Також в країні збільшили кількість ліжок з централізованим киснем на 2,5 тисячі. Нині, за даними МОЗ, у медичних закладах України готують понад 10 тисяч додаткових місць для пацієнтів з COVID-19. Вони будуть обладнані реанімаційними ліжками та апаратами штучної вентиляції легенів. В Україні змінили поділ на карантинні зони, включивши до червоної деякі райони та міста у Львівській, Івано-Франківській, Рівненській та Одеській областях. Про це сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов під час онлайн-брифінгу за результатами засідання Комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій щодо встановлення рівнів епідемічної безпеки поширення COVID-19.
Він додав, що до переліку регіонів станом на 12 серпня із значним поширенням COVID-19 відноситься місто Київ, Волинська область, Закарпатська область, Івано-Франківська область, Львівська область, Одеська область, Рівненська область, Тернопільська область, Харківська область, Чернівецька область. За його інформацією, столиця України, яка раніше була у зеленій зоні, перейшла до жовтої зони. Повідомляється, що цей список буде актуальним протягом 14 днів. Центр громадського здоров'я 13 серпня одержав рекордну кількість підозр на COVID-19 за весь час епідемії в Україні. Про це йдеться в прес-центрі громадського здоров'я у четвер. Так, за 13 серпня було отримано 2004 підозри на інфекцію, що майже на 200 більше зафіксованого напередодні максимуму в 1809. Кількість інфікованих наростаючим підсумком з початку пандемії склала на ранок четверга 86 140 осіб, видужали 46 216, померли з початку пандемії від COVID-19 1992 особи. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі з початку дії угоди про перемир'я зафіксували 262 порушення режиму припинення вогню. Про це йдеться в звіті місії, оприлюдненому в середу 12 серпня. В цілому ОБСЄ зафіксувала 46 вибухів, 2 снаряди в польоті, 3 освітлювальних ракети і 211 черг і пострілів. Більшість порушень сепаратистами режиму припинення вогню зафіксовано в Донецькій області. Тристороння контактна група планує зібратися на засідання 18 серпня. Одним із головних питань стануть продовження перемир'я на Донбасі і наступний обмін полоненими. Керівник української делегації на переговорах ТКГ щодо ситуації на Донбасі, перший президент України Леонід Кравчук, допустив більш широке застосування російської мови на Донбасі. За його словами, мова про надання російській мові статусу державної не йде. На його думку, лише мовою повернути Донбас не вийде. В понеділок ЦВК Білорусі оголосило, що Олександр Лукашенко переміг та набрав понад 80% виборців. Президент Володимир Зеленський стримано прокоментував вибори в Білорусі та жорсткі побиття протестувальників правоохоронцями. У своїй заяві президент України наголосив, що не всі у Білорусі сприйняли оголошені владою результати виборів і закликав забезпечити людям право на свободу. Зеленський закликав обидві сторони почати складний діалог. Білоруські опозиційні видання та телеграм-канали вже розцінили це як своєрідну підтримку Зеленським місцевої опозиції. Опозиція в Білорусі вимагає повторного підрахунку голосів. За інформацією МВС Білорусі, силовики затримали близько 3 тисячі учасників протестів у різних частинах країни, включно і громадян України. Лідер білоруської опозиції Світлана Тихановська залишила країну під загрозою затримання, і білоруська влада сприяла її виїзду, сказав міністр закордонних справ Литви Лінас Антанас Лінкявічус. Глави Росії та Китайської Народної Республіки привітали Олександра Лукашенка з перемогою на виборах президента Білорусі. Конгрес українців Канади та Світовий конгрес українців підтримав протестувальників у Білорусі. Міністр закордонних справ Канади Франсуа Філіп Шампань також заявив, що Канада глибоко стурбована репресіями з боку міліції після президентських виборів в Білорусі і хоче, щоб уряд проявив стриманість. Офіс Генерального прокурора України направив до Генеральної прокуратури Білорусі запити про видачу 28 учасників збройного конфлікту на Донбасі. Шевченківський районний суд заочно заарештував підозрюваних. За даними слідства, усі вони брали активну участь у бойових діях на території Донецької та Луганської областей. В понеділок у селі Галинівка Володимир-Волинського району Волинської області відбулися збори, на яких вирішували, чи переходити релігійній громаді до Православної церкви України. Як розповідають мешканці села, подібне рішення підтримала більшість місцевих мешканців.
Тим більше, після звістки про те, що настоятель місцевого храму, отець Олексій Шаран, Української православної церкви Московського патріархату, привітав Путіна з Днем Ангела у Фейсбуці. Тепер священик Шаран вже став колишнім настоятелем храму. Замість нього з Володимир-Волинської єпархії УПЦ направили тимчасово служити в Галинівку отця Юрія. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від Української служби BBC «Голос Америки», інтернет-видання «Бух», «Громадське», «Укрінформ», «Уніан» та «Слово і діло». This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Українське психоделічне тріо «Тік-Ту» записало інтернаціональний дует з гуртом з Малаві. Пісня «Сіті Маменя» – спільна робота тернопільського гурту та «Мадаліцо» – бенд із Лілонгве, столиці африканської країни Малаві. У перекладі з «Нянжа» слово «Сіті Маменя» звучить як «давайте не бити». Пісня закликає до альтернативної взаємодії з дітьми. Не треба вирішувати конфлікти з ними за допомогою сили та негативу. Послухаємо пісню, яку співають українською та мовою нянжа. Вас навідала смерть. Ви мусите давати раду з цією сумною дійсністю. У Граніт ля Круа ми розуміємо ваше положення, ваш смуток. Ми готові допомогти вам вибрати пам'ятник, який буде виявом вашої любові та поваги до милої людини,
яка переступила через невідкладений поріг у вічність. Така розлука приносить важкі виклики. У цих обставинах важливо мати можливість розраховувати на кваліфікованих людей, які супроводжують вас з повагою, з гідністю та людяністю. Граніт Лекова має в цьому великий досвід. У нас оригінальні твори, сучасні або традиційні, зроблені з найкращих матеріалів. Відвідайте наш вебсайт за адресою granitlacroix.com або зателефонуйте нам на номер 450-669-7467. Ми доступні, уважні і чутливі. Granit Lacroix зобов'язується керуватися вашими потребами та бажаннями. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним. Вам гарантують працівники похоронного заведення Alfred Dallaire Memoria, а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо Alfred Dallaire Memoria. Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час» в ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі. І з вами біля мікрофону студії постійний ведучий отець Ігор Овчіпко, парух церкви Успення Божої Матері на Розимонті. Слава Ісусу Христу! Шановні наші радіослухачі, минулого разу ми з вами послухали першу частину інтерв'ю з отцем доктором Андрієм Чаровським, парохом це Української греко-католицької церкви, святорехестратега Михаїла у Тусон, Аризона. Отець Чаровський поділився своїм досвідом про віру та зустріч людини з Богом. У сьогоднішній нашій релігійній рубриці я хочу запропонувати вам, дорогі наші радіослухачі, другу частину інтерв'ю з отцем Андрієм, котрий на основі святих отців заходить глибше у найпотаємніші закутки людської душі, шукаючи там віру в Господа Бога. Знаєте, отче, коли ви вчили якраз про Евагріуса Понтійського, ви говорили під час цього класу, що він був перший психолог. Психолог, так, так, так. Християнський психолог. І мені раз такий отець Бернард Грошел, видатний такий вчитель духовності, він римокатолик, але ми говорили про Евагрія, і він каже мені, Андрію, якби світ знав Евагрія, то вони би були Фрейда, Фрейда, Фрейда висміяли і висвистали, тому що Евагрій дійсно розумів, як тяжко є бути людиною, бути автентичною людиною, і як тяжко є бути правдивим християнином. Тому Ісус каже, що християнство полягає в тому, щоб взяти свій хрест на себе. Ми би хотіли, щоб це було, я не знаю, коробочка солодощів, але Ісус каже, треба хрест свій взяти на себе. Знаєте, цей твір, що Евагріус написав, цей один з них з цих творів, це є той практикус, правда? Так, то саме там він викладає цих вісім лукавих помислів, які стають пізніше пристрастями. І мені дуже, дуже цікаво це було, якраз як він описував Demon of the Noonday, знаєте, той. Якщо ви могли б розказати хоч трішки про це все, тому що це дає нагоду, чи дозволяє нам якраз дійсно побачити, яка в нас боротьба відбувається внутрішня, під час, якщо ми віруємо. Я мушу таку змалювати вам сцену.
це відбувається в пустині, в Єгипті. І там живуть ці пустельники. І ви можете собі уявити, що в ці гор'ячі, як доходить до полудня, то виглядає, що то сонце не посувається далі, і той жар не впадає, а хто знає, як то довго буде тривати. Щось так, як з тим коронавірусом, правда? Ми всі інакше переживаємо пересування часу. То так само цей пустельник, монах, є гарячо, сонце гріє, і він так чекає вже на той вечір. А той вечір не приходить. І він каже, так є в нашому духовному житті, в нашому житті віри. Не так спочатку і не так при кінці, але посередині, так само як в полудне. Приходять такі тяжкі моменти, коли ми думаємо, ну я не знаю вже, я колись, в мене був поступ у християнському житті. Я тепер все, в собі не бачу якогось такого великого поступу. В мене був такий запал, а я тепер втомлений. Я хотів світ обернути догори ногами для Ісуса, а тепер я хотів би влізти до ліжка і накрити себе. Це не є тільки депресія, це є духовна боротьба. І чому Господь не таке дозволяє? Саме тому, щоб ми вибрали Господа, щоб ми вибрали віру, щоб ми мусили над тим попрацювати. Бо, знаєте, як мені щось впаде, і я над тим не працював, але тільки, я не знаю, успадкував, то я не маю такого задоволення з того. Інакше є, як я щось осягнув через свій труд. І тому віра – це є вибір. Я вибираю Христа, і я співпрацюю з ним. Очевидно, 99% всього робить Господь. Але той 1% для мене, хволої, немічної людини, то є дуже багато. Але я потребую, щоб я відповів на Божу любов своєю любов'ю, щоб я зробив це рішення, щоб я шукав за істиною і бачив, що так, Господи, ти дійсно мною опікуєшся, ти дійсно моєю сім'єю, моєю парафією, моєю церквою, ти опікуєшся українським народом. Нас вже давно не повинно бути. Скільки нас масакрували і заборонювали нашу мову і культуру, і взагалі, ні, не буде, бить не може тої України і тої української мови. А ось ми є. Господи, ти маєш мудріший план, ніж всі вельможі цього світу. Той псалом. Не надійтеся на князів, на синів людських, бо в них нема спасіння. Жадна політика, жадні партії, жадні політичні рухи нам не дадуть того спасіння, але Господь нам дасть. Якщо ми схочемо, тому що Він ніколи не накидає, Він дозволяє нам сказати або так, або ні. Ми це найяскравіше бачимо, очевидно, у випадку благовіщення Пресвятої Богородиці. Є пропозиція від Бога, але Марія мусить сказати так. То чому ми її так величаємо? Бо якби вона не була сказала так, то ми би не мали вічного життя.
І наше так є також таке важне. Відповісти Господеві так. Але тому Господь не, Він нас не приголомшує доказами про себе. Він тільки дає нам відчути, що тут щось є. Це треба прослідити. Дорогі наші радіослухачі, нагадаю, що ви слухали другу частину інтерв'ю про віру християнина з отцем Андрієм Чаровським, парохом церкви Святого Архістратига Михаїла у Тусон, Аризона. А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парох церкви Успення Божої Матері. Бажаю вам обильних Божих ласк і пам'ятаймо, якщо Бог буде у нас на першому місці, то все решта в нашому житті стане на своє місце. До побачення і до наступних зустрічей на хвилях Монтреальського радіо «Український час». Слава Ісусу Христу! Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, отець Ігор Ощіпко, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Ліна Гаврилів та Оксана Шак. Особлива подяка родині Темертей та фірмі Alfred Degger Memorial. Після виборів президента в Білорусі вже цілий тиждень не стихають сутички між мітингувальниками та військовими структурами. Білоруси впевнені, результати виборів сфальсифіковані та вимагають справедливості і демократії. Серед українських відомих шоуменів, які підтримали протести в Білорусі, телеведуча Катя Осадча, співачка Оля Полякова, фронтмен гурту «Бумбокс» Андрій Хлевнюк. Реп-виконавиця Альона Альона – одна з перших публічно висловила підтримку мітингувальникам. Виконавиця українського фолк-гурту «Онука» Наталія Жищенко на офіційній сторінці у Фейсбуці поділилась думками стосовно Білорусі. Вона зізналась, що любить країну людей, яких так палко горять очі. Успіх її пісні «Відлік» «Онука» пов'язує з Мінськом, бо саме там вперше наживо прозвучав цей хіт. Ната побажала країні сил і написала «Ми з вами». І ми хочемо приєднатись до тих, хто висловлює підтримку Білорусі, яка намагається захистити своє право розвиватись як вільна демократична країна. Живе Білорусь! Живе вічно! Завершуємо нашу програму піснею «Онуки» «Відлік». На все вам добре, шановні радіослухачі! Гарного вам настрою і приємних вихідних! Дякую всім за увагу! Бережіть себе та своїх близьких і до наступної зустрічі в ефірі! Дихати, хотіти, є, припиняти, розмова.
Хотіти.